Перша завжди перша. Гімназія номер 1 пройшла перший інституційний аудит закладів загальної середньої освіти. Серед навчальних закладів Прилуг це перша інспекторська перевірка. Вона тривала тиждень і стартувала у третій декаді квітня. Після завершення аудиту очної, скажімо так, сесії, яка проходила в нашому закладі, в останній день мені і засновнику було вручено акт про виконання законодавства. І хоч це вже минуло майже 2 місяці, приємно згадати, що практично жодних порушень у закладі не виявила експертна група. Ініціювала позапланову інспекцію гімназії номер 1 очільниця навчального закладу Олена Рогальова. Ми стояли в річному плані, але в зв'язку із карантином, який, ви знаєте, як був у квітні, він був можливий тільки за заявою або керівника, або засновника, або рішенням педагогічної ради. Маючи підтримку колектива, це рішення обговорювалося з ними, я з упевненістю пішла на інституційний аудит. Державна служба оцінювала якість роботи Прилуцької гімназії номер 1 за 4 критеріями. Якщо раніше це була загальна оцінка, то зараз державна служба виставляє оцінки за кожним напрямком. В кожному напрямку є свої вимоги та правила. Для чого? Для того, щоб заклад бачив, куди треба рухатися, де експерти виявили якісь недоліки. Експерти, що працювали у навчальному закладі, контролювали перш за все освітнє середовище, діяльність педагогів, діяльність учнів та управлінську діяльність. У кожному вищезгаданому критерії більше 10 вимог. І кожен напрям отримав найвищий результат. Кожен напрям оцінений у нас на високий рівень. І, відповідно, загальну оцінку ми, звісно, що можемо собі поставити, то це високий рівень. Таких висновків в Україні ще немає. Чи не найскладніше для педагогів був напрямок діяльність вчителів? Адже аудит припав саме на час онлайн-навчання. Коли учитель усе життя викладав у класі дошка, крейда, і тут ми всі поринули, уже рік ми в цьому онлайні. І експерти, вони всі були на онлайн-уроках, спостерігали, але ви знаєте, хоч вони не мали б говорити там якихось емоцій, але коли вони побачили, що в нас в онлайні праця йде, фізична культура, ну то це показує рівень і фаховість наших учителів. У полі зору експертної групи – навчання, дозвілля учнів, оформлення класних кімнат, шкільної документації. Тиждень. Експерти працювали тиждень, вони були в кожному класі, вони передивилися усі документи, які можливо, класні журнали, в адміністрації це вся управлінська діяльність, це наші документи. Документи за 3 роки були досконало, прискіпливо все перевірене. І розумієте, вони зайшли, ось тут роботи дитячі, ось тут у нас була художня студія, лежать робочі учні гуртківців. Тут я їм пояснила, як у нас гуртки спортивні почали працювати, що це не години просто вчителям, а спочатку ми проаналізували, що хочуть діти, і тільки потім ми увели ці гуртки, ну, як на мене, то тільки так має бути. Є, має бути освітній запит і наша відповідь – фахівці, і ми впроваджуємо цю діяльність. Аудит гімназія номер 1 пройшла гідно. Про це говорять висновки експертної комісії. Навчальному закладу є чим пишатися. Не те, що в Чернігівській області, а в усій Україні на сьогоднішній день висновків такої якості немає. Висока оцінка навчальної, виховної, господарської діяльності, дотримання законодавчої бази у гімназії номер 1 – це командна робота, це кропітка праця педагогічного, учнівського, батьківського колективів, праця не одного дня, а ще взаєморозуміння та підтримка. До аудиту готуватися не потрібно, тому що щось надумане вони відразу побачать. Ви розумієте, це такі зрізи максимально точні, це стільки точок дотику вони дивляться, аналізують, що щось там, знаєте, ну, можливо, як ми звикаємо до перевірок, знаєте, поставили галочку, ні, тут цього не буде. Визнання інституційним аудитом Прилуцької гімназії номер 1 одним із кращих навчальних закладів країни – не привід зупинятися на досягнутому. Учнівські педагогічні колективи і надалі у постійному русі. У планах творчі експерименти, участь у соціальних програмах, конкурсах. І, як завжди, на першому місці – надання та отримання максимальних якісних знань.